Знову на ті ж граблі. Управління капітального будівництва Сумської облдержадміністрації вчергове провело тендер на ремонт станції медичної допомоги. І вчергове учасники торгів заявляють, процедуру закупівель викривили. Перемогла дорожча пропозиція. Натомість фірму, що просила менше грошей за послуги, відшили з формальних причин. Її директор позивається до суду. Подробиці далі. У липні управління капітального будівництва вже проводило тендер на реконструкцію станції медичної допомоги. Тоді і учасники торгів, і прокуратура дійшли висновку. Тендер заказний. Його скасували, зекономили майже 1,5 мільйона коштів державного бюджету. Управління знову взялося проводити тендер. І знову та сама історія. Переможцем обрали не найдешевшу пропозицію з ціною у більш ніж 10 мільйонів гривень. Хоча, наприклад, товариство «Альфа-Ресурс» вартість робіт має дешевшу. Суттєва різниця в сумі майже 600 тисяч гривень. Те, що бюджет мав би пустити ці кошти, направити ці кошти на в подальшому на реконструкцію чи на інші цілі. До того ж, директора фірми «Аутсайдера» навіть не повідомили, що з тендеру «Альфа-Ресурс» списали. Ми звернулися до прокуратури області, звернулися до тендерного комітету для того, щоб вони надали пояснення з приводу того, внаслідок чого наша пропозиція відхилена, і винесли, а правоохоронні органи винесли праву оцінку даним діям Управління капітального будівництва Сумської обласної державної адміністрації. І додає, відмовили йому з формальних причин. На зворотному боці одного з документів начебто не було печатки. Чи дійсно це так, йдемо питати в очільника тендерного комітету. Він нам не радий. Запрос, время, прийдете, і тоді будемо розмовляти. Ну, справа в тому, що я телефонувала. Законодавство передбачає, що я можу в усній формі подавати інформаційний запит. Так, да, хорошо. Ну, давайте ви приходите, допустимо. Завтра. А давайте. На тому ж місці в той же час пана Ігоря нам застати не вдалося. Його колега нам повідомила, що сьогодні ми вже не побачимо очільника тендерного комітету. Тим часом у прокуратурі області розпочали перевірку процедури проведення торгів, а очільник фірми, який тендерний комітет відмовив, піде шукати справедливості в суді. Світлана Паламарьова, Олександр Олексінко, Микола Ніколаєнко. На часі новини.